За 20 років успішної роботи Діла стала визнаним національним лідером за якістю в лабораторній діагностиці. Сучасний комплексний підхід до організації лабораторного сервісу дозволив завоювати довіру клієнтів, заслужити міжнародне визнання і авторитет. Серед беззаперечних заслуг компанії – постійне впровадження інновацій та кращих світових досягнень в області лабораторної діагностики. Компанія «Діла» першою серед лабораторій України ввела систему управління якістю, що відповідає міжнародним стандартам ISO. Мережа відділень представлена в Києві та інших великих містах України і продовжує активно розширюватися. Точність і достовірність результатів досліджень, наявність унікальних професійних компетенцій – основний пріоритет компанії на ринку. Успішний багаторічний досвід роботи з практикуючими лікарями, великими українськими та зарубіжними медичними центрами, міністерствами, посольствами показали, що тест часом пройдено. Діла задає стандарти якості і сприяє розвитку культури лабораторної діагностики в Україні в ім'я здоров'я кожної людини. Кожен наш клієнт може зробити вибір широкого переліку лабораторних досліджень для дорослих і дітей, спрямованих на діагностику та профілактику захворювань. Спеціально розроблені скринінгові програми дозволяють заощадити час і кошти. Термінове виконання досліджень і до замовлення додаткових тестів без повторного взяття біоматеріалу. Власний кол-центр компанії надасть повну інформацію щодо обстеження в лабораторії. Главная цель создания нового контакт-центра медицинской лаборатории «Діла» – добиться максимального качества коммуникации с клиентом, начиная от консультирования по подготовке к исследованиям, заканчивая возможностью до заказа. Система СМС-інформування про готовність результатів досліджень, зручність їх отримання онлайн береже ваш час. Ми турбуємось про здоров'я своїх пацієнтів, пропонуючи оптимальні та зручні рішення для всієї родини. З повагою до вашого здоров'я, медична лабораторія «Діла».